23 роки тому він призупинив та перепрофілював свою роботу. Замість виховання наймолодших мешканців індустріального району дошкільнят, в його стінах запрацював сектор молодшої школи 121-го навчального закладу. Цього року 333-й дитячий садочок, що по провулку Івана Каркача, 26, знов запрацює за призначенням, бо кількість малюків в мікрорайоні значно зросла. А існуючі дошкільні заклади просто не можуть прийняти всіх дітей. У 2020-му тут відкриють перші 3 з 6 груп. Як триває ремонт і які умови створюють для малюків, ми вам покажемо. В цьому навчальному році заклад дошкільної освіти номер 333 готовий прийняти 85 малюків. Буде функціонувати 3 групи, з них одна група для дітей віком від 2 до 3 років і 2 групи дошкільні від 3 до 5-6 років. В цих групах створюються необхідні умови для комфортного перебування там дітей. А саме, закуплені меблі, іграшки, створюється ігрові середовища, білизна придбана також, необхідний інвентар для харчоблоку, медичного кабінету, а також пральні. А також у дворі дитячого садочку буде створена ціла локація для відпочинку малюків, додає Валентина Провозіон. Обіцяють, що буде багато дитячих ігрових комплексів із усілякими розвагами. Будуть і затишні павільйони, де діти зможуть гуляти, коли на вулиці буде спокотна погода. Все буде яскраво та красиво. І позитивний настрій дітям буде гарантовано, запевняють як будівельники, так і фахівці профільного департаменту. Крім цього дитячого саду, в цьому году в 5 районах города Харькова, это Киевский, Московский, Слободской, Основянский, Шевченковский районы, запланировано открытие новых 10 групп в 7 действующих детских садах, что в свою очередь даст дополнительно 400, порядка 400 мест для наших маленьких деток. В Харькове существует большая потребность в открытии новых детских садов и групп, что в свою очередь не может не радовать и говорит о том, что Харьков развивается и становится все больше. Больше і больше. Ігор Безкровний та Ярослав Конуненко, Харківські звістя.